Відлига у відносинах із Москвою не змінить позиція Анкари щодо Криму. Так заявив посол Туреччини в Україні Йонет Тезель. І зауважив, його держава підтримувала Україну від початку конфлікту на Сході та впродовж кризи у відносинах між Туреччиною та Росією. Наголосив Київ і досі залишається партнером і стратегічним союзником Анкари. The fact that our Факт полягає у тому, що наша позиція не зміниться по відношенню до України та Криму. Вона відома російській стороні, нашим союзникам і українському уряду. Україна наш сусід. Ми зацікавлені, щоби вона була сильною, незалежною, добре реформованою, демократичною та інтегрованою до Європи, щоби зберегла свою національну цілісність, включаючи Крим, зберігаючи свою незалежність і суверенітет.